У столиці посеред білого дня пограбували ломбард. Двоє чоловіків у темних окулярах зайшли до будівлі та відкрили вогонь по охоронцеві. Після чого розбили вітрину з коштовностями і забрали все золото. Продавчиня натисла тривожну кнопку, але охорона наздогнати злодіїв не змогла. Грабіжники стали відстрілюватися і поранили ще одного охоронця. Міліція за фактом розбійного нападу розпочала кримінальне провадження.